Як завжди, раді бачити вас цього вечора в Католицькому університеті на відкритій лекції юриста Європейського суду з прав людини Маркіана Бема. Сьогоднішня тематика лекції присвячена одній з найголовніших тем останніх років. Це саме право на приватність і його виклики саме в контексті розрізів верховенства права. Слід сказати, що Маркіан Бем є одним з досвідченіших українських експертів в цій сфері. Більш того, він активно виступає як експерт вже і на міжнародному рівні, тобто він в рамках окремих проєктів читає тренінги на цю тему, пілотує деякі інші документи. Він був представником повноважного Верховної Ради з прав людини з питань захисту персональних даних у 2014-2015 роках і, власне, був одним із творців тієї системи захисту персональних даних, яка є в Україні. На жаль, вона зараз перебуває дещо в замороженому стані, але це вже з технічних причин, які виникли після перезапуску секретаріату уповноваженого. Сьогоднішня акція відбувається в рамках проєкту USAID, програми USAID з реформування сектору юстиції «Нове правосуддя», і вона підтримується за кошти платників податків Сполучених Штатів Америки. З цим я передаю слово Маркіану Бему. Маркіане. Доброго дня. В своїй презентації я намагатимуся висловити такі найбільш загальні речі, такі базові речі, що стосуються системи захисту персональних даних. Я намагатимуся сконцентруватися на міжнародних документах і міжнародній практиці, але також і на законі України про захист персональних даних. Я пропоную побудувати наш діалог, свій вислов не у формі такої лекції, а все-таки постараюся в формі діалогу. Тому якщо у вас будуть якісь запитання, будь-які питання, які стосуються захисту персональних даних, не обов'язково предмету лекції, будь ласка, не стидайтеся, перебивайте мене, зупиняйте, піднімайте руку, будь-які запитання. Це не обов'язково можуть бути якісь питання, які будуть на слайді, чи які взагалі стосуватимуться лекції, однак будь-які питання, можливо, якісь найдуже спеціалізовані по регламенту, які ми не будемо зачіпати, наприклад, про співпрацю України і Європейського Союзу, це цікаве питання, часто зацікавлює людей, про якісь особливості захисту, якісь особливості практики Європейського суду з прав людини, чи, можливо, якісь особливості регламенту Європейського Союзу. Тому, будь ласка, перебивайте. І в кінці ми залишимо час на запитання, однак, так дуже, про всяк випадок, на нього не розраховуйте. В нас буде, звісно, 10-15 хвилин, але бажано, щоб, якщо у вас були запитання, ви їх ставили відразу. Отже, почнемо. Перш за все, які є ключові джерела, скажімо, які регламентують систему захисту персональних даних? На даний момент у світі, без всяких сумнівів, таким лідером в питаннях регламентації, проробленості от системи захисту персональних даних є, безумовно, Європейський Союз та Європа. Це не така регламентованість, надмірна така деталізація, велика кількість нормативних документів, це не завжди є добре. Однак, скажімо, правове регулювання, яке, звісно, випливає з потреб захисту прав людини, воно є одним із найрозвинутіших у Європі і базується воно на трьох ключових документах. Перший документ, найбільш релевантний, найбільш загальний, оскільки він стосується усіх держав Ради Європи і в тому числі України, це є Конвенція про захист осіб у зв'язку з автоматизованою обробкою персональних даних. Конвенція, ви бачите, вона була прийнята дуже давно, вона була прийнята в 81-му році. Однак наразі з 15-го року було створено спеціальний комітет, який займається процесом модернізації конвенції. І цей процес було завершено у 18-му році, тобто з 18-го року ми маємо проект модернізованої 108-ї конвенції. Її ще називають конвенцією 108+. Вона була затверджена рішенням Комітету міністрів. І те, що залишилося, це щоб держави Ради Європи ратифікували цю конвенцію. Другий документ, це вже документ, який менше, скажімо, стосується України, але документ, за який своїм значенням в світі є набагато вагомішим, це є загальний регламент з питань захисту персональних даних. Це є ключовий документ щодо захисту персональних даних в системі держав Європейського Союзу. Він був прийнятий у 16-му році, остаточний текст, однак почав він діяти з травня 2018 року. Чому я згадую цей документ? Тому що ті положення, які викладені у тому документі, перш за все, вони повинні слугувати орієнтиром для розвитку держав, які не є державами-членами Європейського Союзу, але хотіли би інтегруватися в Європейський Союз, в контексті того, в якому напрямку йти, де потрібно деталізувати і як потрібно деталізувати законодавство. І друге, чим важливий цей документ, це те, що, я не знаю, можливо, комусь відомо, можливо, ні, але є стаття 2 регламенту,
загального регламенту з питань захисту персональних даних, яка визначає питання територіальної сфери дії регламенту. І, зокрема, з положень даного документу випливає, що за певних умов цей регламент може застосовуватися екстратериторіально. Тобто положення цього регламенту матимуть безпосереднє застосування, застосовуватимуться до обробки персональних даних за межами Європейського Союзу, тобто контролерами, державами за межами Європейського Союзу. Ми на цьому питанні не дуже зупинятимемося, тому якщо у вас є будуть якісь запитання, то краще от власне в цьому контексті їх поставити зараз. Наступним документом також, повертаючись коротенько до Конвенції про захист осіб, до 108-ї конвенції, я окремо би хотів відмітити рекомендації Комітету міністрів Ради Європи. Як я вже зазначив, сама конвенція, вона є дуже застаріла. Однак Комітет міністрів приймає рекомендації, які спрямовані на те, щоб надати певний дороговказ, орієнтир того, як слід застосовувати конвенцію до певних сфер обробки персональних даних. Зокрема, Комітетом міністрів було підготовлено рекомендації щодо правил обробки персональних даних в банківській сфері, в страховій сфері, для історичних та статистичних досліджень, в сфері обробки медичних даних та в цілях обробки персональних даних в поліцейському секторі та в секторі національної безпеки. Тобто це такі документи, які, скажімо, деталізують, роз'яснюють, а як же конвенція, яка є доволі загальним документом, навіть зараз у тому модернізованому вигляді це є доволі загальним документом, як вона повинна застосовуватися до конкретних сфер, таких найбільш чутливих сфер обробки персональних даних. Друге, як я вже задав, регламент. Ну і третій документ, він також дуже важливий і дуже вагомий для України, це є Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. На підставі конвенції було засновано Європейський суд з прав людини. Одним з ключових в контексті от захисту персональних даних положень Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод є стаття 8 конвенції, яка закріплює право особи на повагу до її приватного життя. І ще у своїх перших рішеннях, я перепрошую, я ці рішення не вніс у презентацію, але ми будемо, я на ключових рішеннях, я їх буду зазначати на дошці, якщо вам буде цікаво, ви зможете потім ознайомитись більш детально. Ще у своїх двох таких одних з перших рішень, які стосувалися питань захисту персональних даних у справі Леандер проти Швеції та Ман проти Швейцарії, Європейський суд казав, що право на повагу до приватного життя, гарантоване статтею 8 конвенції, поширюється також і на питання обробки та захисту персональних даних. А саме ключовий висновок, викладений Європейським судом у тих рішеннях, які надалі цитувалися, на які надалі використовувався в подальшій практиці суду, це те, що будь-яка обробка, зокрема простий навіть збір персональних даних державним органом, незалежно від того, чи здійснюватиметься подальша обробка і як здійснюватиметься та обробка, вже становить втручання особи в повагу до її приватного життя. І так будь-який збір персональних даних, як такий збір, як базовий такий елемент обробки, це вже є втручання в право особи на повагу до її приватного життя. Відповідно, те, як я вже сказав, конвенція, там є одне лише положення статті 8 конвенції, яка гарантує право на повагу до приватного життя. Однак, як ви вже бачите, це питання в подальшому знайшло свій розвиток у практиці Європейського суду. І станом на сьогодні, я не можу сказати точно, однак є понад, я думаю, сотню рішень Європейського суду з прав людини, які є не дотично, а безпосередньо стосуються різних аспектів, різних проблем, пов'язаних із захистом та обробкою персональних даних. Перше, питання, яке постає, це є, а що ж таке, власне, є персональні дані? Що охоплюється цим поняттям персональні дані? Визначення, воно є приблизно однакове, як і конвенції 108, як в законі України, так і в регламенті Європейського Союзу. Однак деякі, скажімо, певні такі цікавіші моменти ми з вами обговоримо. Тобто, звісно, визначення вони однакові, але тлумачення цих визначень, тлумачення тих термінів, воно є дещо відрізняється. Особливо воно відрізняється в Раді Європи і Україні, які приблизно однакові, але також і в Євросоюзі, який дає більш таке прогресивне тлумачення
цих термінів. І недавньо Рада Європи, а саме Європейський суд з прав людини, дещо так підтягнувся до того рівня Європейського Союзу. Отже, персональні дані – це відомості чи сукупні відомості про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Отже, тут зрозуміло. Перше, це є будь-яка інформація про особу. Тобто інформація, яка стосується особи, це вже вважається її персональними даними. При цьому є певні нюанси щодо того, інформація щодо особи, тут запитання виникає, однак щодо інформації, яка дає можливість ідентифікувати особу. Наприклад, як на вашу думку, ось якщо ви маєте, типу, працівник ДАІ, який фіксує, чи, допустимо, дорожня камера, яка фіксує номер автомобіля, на вашу думку, номер автомобіля, це буде персональними даними? Буде, тому що чому? Тому що воно за номером автомобіля будь-який працівник міліції по базі даних може ідентифікувати ту особу. Тобто він володіє достатніми даними для того, щоб ідентифікувати ту особу. Також це є такий дуже банальний приклад. Насправді, наразі, якщо почитати, скажімо, є таке поняття як recital, а саме це такі коротенькі такі тлумачення, які даються до регламенту, загального регламенту Європейського Союзу про захист персональних даних. І от у цих recital дається визначення, розуміння того, що ж таке є, власне, персональні дані. І там дається цікавіше визначення. Тобто там йдеться про будь-яку інформацію, яка дає можливість ідентифікувати особу, навіть якщо, яка дає можливість безпомилково виокремити особу серед невизначеного кола інших осіб. Тобто, наприклад, якщо, скажімо, якийсь такий найпростіший приклад, ви здійснюєте покупки через інтернет-магазин, і інтернет-магазин фіксує ваші покупки. І з часом, особливо якщо ви часто користуєтеся, він може зафіксувати повністю, фіксує ваші певні якісь вподобання, тобто якісь ваші покупки, певну послідовність покупок, певний тип покупок, вартість тих покупок, яка може безпомилково дати можливість йому ідентифікувати вас, виділити серед певної групи людей. Точно так само, як браузери, програми, які ви використовуєте для пошуку в інтернеті, також вводячи постійно якісь певні сайти, вже по тих сайтах та програма може вас безпомилково ідентифікувати. Тобто вони не мають вашу, вони, можливо, мають вашу в кращому випадку якусь одну IP-адресу, однак вони не мають вашого ім'я, прізвища і по батькові. І тим не менше вони за накопиченим об'ємом інформації, вони дають можливість безпомилково вас ідентифікувати. І вже з точки зору регламенту Євросоюзу така інформація за певних умов може розглядатись, трактуватися як персональні дані особи. При цьому є, скажімо, кілька варіантів таких супутньої термінології. Тобто персональні дані, зрозуміло, ідентифікована особа або особа, яка може бути ідентифікована. Однак є таке поняття як знеособлення. Тобто за певних умов, це дуже, скажімо, дуже поширена техніка захисту персональних даних, якщо, скажімо, зберігається якась інформація щодо особи, наприклад, медична інформація, і якщо з тієї медичної того масиву даних заприбрати ваше ім'я, прізвище та по батькові, вже неможливо буде по тій інформації ідентифікувати вас. Тобто така інформація, вона буде знеособлена, це вже така інформація, вже не, якщо ви не маєте доступу до, скажімо, ключа, який здасть вам відомості, ідентифікуючи дані, тобто і до ідентифікуючих даних, то ця інформація не вважається персональними даними. Друге, на тому питанні ще йдемо, давайте при обробці. Загалом немає якогось розрізнення якихось категорій, типу, різних щодо персональних даних. Тобто персональні дані – це і будь-яка інформація про особу. Так, для себе ви повинні виділити і аналогічна, скажімо, класифікація, вона є у всіх документах, і в 108-й конвенції, і в регламенті, і в нашому законі, а саме є група даних, ви бачите ці категорії даних, це дані про расове або етнічне походження, політичні, релігійні, світоглядні переконання та інші дані. Це є певні категорії даних, які окремо виділяються всіма документами, і до яких ставляться особливі такі підвищені вимоги щодо їх захисту і щодо того, як вони повинні оброблятися. Це є передбачено як законом, так і документами. Чому? А на вашу думку, чому? Поглянувши на ті дані, чому, на вашу думку, вони виділені в окрему категорію? Ну, то уявімо собі, роботодавець, який опрацьовує резюме, так, ви подаєтесь десь на роботу, подаєте резюме, і він міг вимагати би у вас, наприклад, надати інформацію про вас ще, расове походження, так, чи інформація, наприклад, про ваші релігійні переконання. Тобто така інформація вже, як на вашу думку?
чи допустимо. Це як механізм запобігання дискримінації. Тобто, за певних умов, якби кожен міг обробляти такі категорії даних, це би дало можливість заочно проводити таку неконтрольовану дискримінацію людей. Роботодавець міг би зібрати резюме, він, скажімо, є певних релігійних переконань, так? І він би міг побачити, от ті люди, які релігійних переконань, які йому не подобаються, скажімо, щодо яких у нього є якісь певні оперечення, він їх завідомо відкидає, ті резюме. Відповідно, це такий механізм, який повинен спрямований на те, щоб захистити від дискримінації суб'єктів персональних даних. Наступне питання, на якому варто зупинитися перед тим, як перейти до цього слайду, це є питання щодо того, що таке обробка персональних даних. Ми завжди говоримо, що є от і закони, і всі ті документи, вони говорять персональні дані, обробка персональних даних. Що таке, на вашу думку, обробка? Наприклад, ви держслужбовець, і у вас на столі лежить звернення якогось громадянина. Це, на вашу думку, обробка персональних даних? Ну, хто за те, що це обробка? Прийшло звернення, прийшов керівник, розписав на вас і поставив вам на стіл. Прийшло звернення від громадянина такого, то от чи якийсь запит про надання інформації, чи може вважатися це, от ви як держслужбовець, який сидить і на якого розписаний цей запит, чи може це вважатися обробкою персональних даних? Хто, на вашу думку, хто вважає, що це обробка? А хто вважає, що ні? Хто утримався? Гаразд. Добре, ще одне таке питання. Ми дуже часто стикалися з такою ситуацією, коли ми також таке, на перший погляд, банальне питання, ми колись, проводячи перевірки, скажімо, медичного закладу, ми приходили на реєстратуру, де медичні карточки зберігаються, ми заходили там в відділ кадрів, де інформація про працівників зберігається, а потім ми проходимо повз архів, і там архівна інформація зберігається, там зберігаються карточки якихось пацієнтів, які, можливо, вже давно не обслуговуються в тій лікарні, дехто з них вже, можливо, вже немає живих того пацієнта. І ми запитуємо, а можна нам туди зайти, подивитися, там, як воно все зберігається. Вони кажуть, та це ж архів, типу, це не є обробка персональних даних. На вашу думку, зберігання інформації в архіві під сімома замками, чи є це обробкою? Ми зараз поговоримо, що таке обробка. То як, хто за те, що це є обробка? Хто проти? Я бачу, багато отримується від запитань. Дивіться, повертаючись, і одне, і друге є обробкою. Обробка – це є найширший термін, який використовується, коли ми говоримо про інформацію, і, зокрема, про персональні дані, обробка – це є найширший термін, який може застосовуватись. Він включає будь-які операції з персональними даними, починаючи від отримання тієї інформації, зберігання тієї інформації, використання, перечитування, передача, копіювання, надсилання, поширення, публікація інформації, видалення інформації, зміна інформації, пошкодження інформації, будь-що, незаконний доступ до тієї інформації, всі оці операції, їх можна охопити терміном обробка персональних даних. І відповідно на всі ці операції, на абсолютно всі ці операції поширюється як 108 конвенція, як регламент Європейського Союзу, так і закон України про захист персональних даних. Абсолютно на всі ці операції. І кожна з них є обробкою персональних даних. Як тільки інформація лягла на ваш стіл, яка інформація зі зверненням, все, ви вже як держслужбовець, який працює з тим зверненням, ви відповідальні за ту інформацію, ви відповідальні за первинний захист тієї інформації, за дотримання прав того суб'єкта, який звернувся, ви вже обробляєте ту інформацію. І така обробка повинна повністю всі аспекти, власне, вашої операції, на них поширюється законодавство про захист персональних даних. Зокрема, якщо всі вище перелічені документи. Друге діло, є певні нюанси, є певні винятки, закони, от ми зараз будемо говорити, оці всі документи по захисту персональних даних, вони виставляють величезний масив таких зобов'язань, правил, яких повинен дотримуватися кожен володілець. І фактично, якби у всіх сферах довелось дотримуватися тих даних, то, в певних випадках просто би було неможливо належним чином обробляти персональні дані, і це були суцільні порушення. Тому кожен із цих документів уніфіковано виключає низку процесів обробки і сфери дії закону. Перше, це є обробка персональних даних в журналістських цілях. Тобто, те, що журналіст публікує, уявіть собі, от ми бачимо, це є ключові принципи, ключові зобов'язання володільця при обробці персональних даних. Уявімо собі, що журналіст мав би дотримуватися всіх принципів законності, необхідності, пропорційності обробки персональних даних. Він не зміг би статтю написати, як йому доводилося би дотримуватися всіх положень закону. Відповідно, журналістська сфера, якщо ми констатуємо, що обробка обробляється в публічних цілях, в такому випадку
в такому випадку на таку обробку в журналістських цілях не поширюється законодавство про захист персональних даних. Друге, це обробка в таких суто приватних таких цілком приватних цілях, наприклад, як наявність телефонної книги там в приватному мобільному телефоні, чи якась інформація, яка обробляється в суму таких приватних або якихось домогосподарських цілях, така обробка вона цілком виключається зі сфери дії закону. А тепер одна дуже цікава справа, на яку я би вам хотів звернути вашу увагу. Це було досить недавнє рішення Європейського суду з прав людини. Назва там доволі довга є. Номер справи цієї, для тих, хто вміє шукати рішення Європейського суду, вони шукаються на сайті QDoc. Ви можете так і ввести, і там у вас відкриється база рішення Європейського суду. Номер цієї справи є 931-13. Справа називається непроста назва. Думаю, це вам достатньо буде знайти. Справа, це не повна назва, і справа є проти Фінляндії. У мене є до вас запитання. Ми говорили там, що таке є персональні дані, що таке є обробка персональних даних. А скажіть мені, скажімо, як на вашу думку, от ви, наприклад, вас цікавить якась особа, і ви про ту особу збираєте інформацію з публічних джерел. Там, я не знаю, з Фейсбуку, з Інстаграму, десь з Твіттера, з інших соціальних мереж, можливо, якісь є публікації в інтернеті. Ця інформація, вона була давно опублікована, вона є в вільному доступі в інтернеті. Будь-хто, хто веде ім'я цієї особи, він може отримати доступ до тієї інформації. І ви собі таку інформацію накопичуєте, формуєте якісь файли. Чи може така обробка, на вашу думку, вважатися обробкою персональних даних? Чи може воно нести якесь втручання в право особи на повагу до приватного життя, на вашу думку? Давайте для початку збирання приватною особою. Якихось там є у нього якісь такі цілі. Скажімо, та особа хоче там зібрати інформацію з джерел і, наприклад, перепублікувати ту інформацію. Але та інформація була вже поширена. Вся інформація від А до Я, вона публічна, на вашу думку. Чи буде це обробка, чи повинна особа дотримуватися законодавства про захист персональних даних? Якщо не журналіст. От в цій справі, власне, чим цікава та справа? В цій справі Європейський суд дуже, скажімо, наблизився до того визначення, до того розуміння персональних даних, яке зараз є в Європейському Союзі. У тій справі заявники – це були дві компанії. Одна компанія – загальна ситуація. У Фінляндії інформація про активи кожного громадянина, оподатковані активи, і про розмір сплачених ним податків є публічною. Тобто кожна особа може прийти в податкову і запитати, я хочу знати, скільки оподаткованих активів є певного громадянина, і я хочу знати, а скільки ж він податків в рік сплачує. Вся така інформація у Фінляндії є публічна. Фінляндія – одна з небагатьох держав, яка, скажімо, зробила цю інформацію публічно доступною. Відповідно, ці компанії, перша компанія, вона що вирішила зробити? Ця інформація, до тої інформації є доступ, однак, для того, щоб отримати всю базу даних громадян Фінляндії, ви повинні продемонструвати, що ви журналіст, і ви тоді можете отримати всю базу. Якщо ж ні, якщо ви просто для себе збираєте, то вам тоді доведеться в кожен департамент, в кожен регіон, в службу, податкову службу кожного регіону заходити і окремо збирати ту інформацію. Ця компанія, перша, вона не полінилася того зробити. Вона пройшлася по офісах всіх цих регіонів, вона найняла людей, які зібрали їй ту всю інформацію, яка є цілком публічною, яка є на сайті. Вони зібрали це все в одну публікацію і опублікували ту інформацію. І декілька років вони публікували ту інформацію. На третій рік своєї роботи вони там інша компанія, також яка була компанією-заявником, вона заснувала SMS-сервіс.
суть зводилась до того, що перша компанія, яка зібрала ту всю базу даних громадян Фінляндії, там було 1,3 мільйона осіб, інформація про яких була в базі даних. Вони передавали другій компанії, і друга компанія заснувала SMS-сервіс, який полягав в тому, що ви можете написати ім'я, прізвище будь-якого громадянина, відправити SMS-повідомлення, і у відповідь вам прийде інформація про оподатковуване майно, активи і розмір сплачених податків. І начебто омбудсман звернувся до органу з питань захисту персональних даних з проханням провести перевірку, стверджуючи, що це типу, що це порушення законодавства про захист персональних даних. На що орган з питань захисту персональних даних відповів, що це не є порушенням, оскільки та інформація вже давно була публічною і немає ніякої проблеми в тому, що та компанія перепублікувала ту інформацію, якимось чином, іншим чином обробляла і поширювала. Інформація вже була публічна. Але щось залишалося не так, щось залишалося не в порядку, щось в цьому всьому було не так. В подальшому такі ті компанії, їх було притягнуто до відповідальності, там були тривалі судові процеси, в результаті яких таки було визнано, що це було порушенням, і компанії було притягнуто до відповідальності, і вони звернулися до Європейського суду. І Європейський суд розглядав питання, чи взагалі може це становити отака обробка персональних даних, чи перше, чи становить вона втручання в право особи на повагу до приватного життя, і друге, чи поширюватиметься відповідно на її закон, а відтак і оце застереження про якусь журналістську діяльність, наприклад, і тому. І отут Європейський суд з прав людини вивів дуже цікаве положення. Він сказав, так, та інформація була публічна, але те, що незважаючи на те, що та інформація була публічною, те, як вона оброблялася, в якій мірі вона оброблялася, воно суттєво виходить за межі тих очікувань, які, скажімо, мають ті суб'єкти персональних даних щодо тієї інформації. Тобто суб'єкти персональних даних, вони знають, що є, та інформація є публічна, і кожен може прийти в податкову, поцікавитись тією інформацією. Також цю інформацію можуть зібрати журналісти, і взагалі будь-хто може прийти, наприклад, знайти ту інформацію в регіональному відділенні, частину інформації навіть в інтернеті. Але тут інформація, оброблялась та ж інформація, але вона оброблялася за межами того, що міг очікувати суб'єкт. Тобто вона далеко виходила, інтенсивність цієї обробки, спосіб обробки, вона виходила за межі того, за межі тих очікувань, які могли бути в суб'єкта оцих персональних даних. І так Європейський суд сказав, що в даному випадку та обробка, вона суттєво втручалася в право особи на повагу до приватного життя, і до неї повністю застосовувався закон про захист персональних даних. А раз закон про захист персональних даних застосовується, відповідно, передавати такі персональні дані можна тільки на підставі закону та в порядку визначено законом, і в подальшому Європейський суд констатував у тій справі порушення. Отже, і це така один такий цікавий момент, такий цікавий хід, розвиток практики Європейського суду останній. Наступне до чого, на чому перше, ще два питання. Це таке технічне питання, але є два поняття, скажімо, в законодавстві всіх держав про захист персональних даних. Це поняття володільця і поняття розпорядника. Ви зустрічалися з ними, англійською це контролер і процесор. Хтось знає розмежування? Ні, ну хто такий володілець, а хто такий розпорядник? Ну, майже. Дивіться, все дуже просто. Володілець – це той, хто визначає, як будуть оброблятися персональні дані, з якою метою. І, скажімо, визначає ключові положення щодо обробки. Розпорядник – це той, хто обробляє персональні дані за дорученням володільця, виключно в тих межах, в такому порядку, відповідно до такої процедури, і ті персональні дані, які йому дозволяє володілець. Приклад простий, наприклад, якась компанія є, скажімо, веде реєстр, я не знаю, ну, навіть самий банальний, якась компанія веде реєстр платників комунальних послуг, так? В неї є реєстр цей в паперовому вигляді. Вона є володільцем, вона по закону має право зберігати ту інформацію, збирати ту інформацію, бо вона є компанія, яка надає комунальні послуги. І для того, щоб надавати комунальні послуги, їй треба дані громадян, яким вона надає комунальні послуги, зокрема, для того, щоб приймати від них оплату. Але в певний момент вона вирішила автоматизувати цю всю роботу, і вона просить якоїсь компанії, щоб та розробила програмне забезпечення, яке буде автоматизує весь цей облік. І в подальшому, після того, як вони розроблять оце програмне забезпечення, щоб вони і технічно адміністрували його, підтримували. Відповідно, логічно, якщо та компанія розробила програмне забезпечення, вона повинна отримати всі дані для того, щоб внести ту інформацію в базу даних і в подальшому оперувати тією базою.
Але та компанія, вона не є володільцем тих персональних даних, вона не визначає, як будуть оброблятися ті персональні дані. Визначає оця перша, нехай комунальне підприємство. І воно каже, ви будете обробляти ті персональні дані виключно в таких межах, ви побудуєте такі стандарти захисту, ви нікому не будете передавати ту інформацію, ви просто технічно адмініструватимете ту базу даних. Тобто вони цілком визначають, як оцей розпорядник працюватиме з тими персональними даними. Відповідно, така приблизно є різниця між, скажімо, володільцем і розпорядником. Тепер ще одне питання, одне з найважливіших, власне, в системі, коли йдеться про захист персональних даних, це, а які ж принципи обробки персональних даних? Перше, на що би я, ця стаття, ці принципи обробки персональних даних, вони визначені в кожному з перелічених мною документів. Десь більш детально, десь менш детально, різними словами, різними висловами, але оці принципи, вони є у кожному із сказаних нормативних документів. Різниця, я кажу, вже є лише у формулюваннях. І ще один момент, коли я кажу принципи, я маю на увазі, це не є якісь так, от, якісь загальноположні такі ідеї, якісь такі правила. Це є принципи в сфері захисту персональних даних, це є ключові імперативні норми, яких повинен дотримуватися за будь-яких умов кожен володілець. І зараз ми коротенько затримаємося на оцих, власне, ключових принципах, вони вам дадуть розуміння того, як, в принципі, має здійснюватися обробка, робота з персональними даними. Перший принцип – це є принцип законності обробки. Класичне розуміння того принципу полягає в тому, що персональні дані повинна бути норма закону, яка повинна встановлювати, як повинні оброблятися персональні дані. Необхідно розуміти чуть-чуть ширше це положення. Принцип законності, він класично проявляється в тому, що розвивається тими документами, що персональні дані повинні оброблятися на підставі закону або згоди особи. Це є класична така імперативна норма. Тобто, якщо ви хочете обробляти якісь які форми може набирати цей закон, ми з вами поговоримо далі. Другий – це вже, скажімо, роз'яснення, тлумачення того, а що ж таке закон, воно вже дається, скажімо, в українському законодавстві воно так чітко не виражено, ще так не запроваджено, не відчувається воно в законі про захист персональних даних, однак воно чітко, скажімо, практика Європейського суду з прав людини, вона є частиною нашого законодавства, і тому Європейський суд вже опублікував багато рішень, де розглядалось питання, що таке закон, що таке законність, і ми повинні враховувати ці принципи Європейського суду при, скажімо, визначенні того, а що ж таке законність. Отже, Європейський суд виставляє певні критерії для того, щоб сказати, що обробка здійснюється на підставі закону. Перше, це повинна бути якась формальна норма закону, яка санкціонує обробку персональних даних. Друге, ця норма повинна відповідати певним вимогам. Вона повинна бути доступна, вона повинна бути опублікована, тобто це не може бути якийсь внутрішній документ, документ для службового користування і тому подібне. Це повинен бути документ загальнодоступний, належним чином оприлюднений. Але з точки зору, наприклад, того ж Європейського суду, це не обов'язково має бути закон. Європейський суд приймав і багато інших документів, зокрема, це можуть бути і якась практика суду, і можуть бути якісь звичаї, і може бути навіть якісь, скажімо, другорядне законодавство, тобто різні постанови, укази президента, також можуть навіть входити сюди рішення різних самоврядних таких органів, як, наприклад, рішення Ради адвокатів Національної асоціації адвокатів України, тобто з точки зору Європейського суду цей орган наділений певними повноваженнями, публічними повноваженнями, відтак його рішення видання на виконання його повноважень, вони будуть відповідати цій вимозі закону. Другий, власне, це є визначеність мети обробки персональних даних. Яка б не була обробка персональних даних, вона повинна здійснюватися з певною, чітко сформульованою метою. Для чого є повинна бути чітко задекларована? Якщо ми маємо мету, якщо вона є зрозуміла, чіткою, значить ми знаємо, ми можемо собі уявити, продумати, а які ж дані необхідні для досягнення цієї мети. Тому та мета повинна бути, скажімо, вона повинна бути чітко сформульованою і такою, щоб дала можливість зрозуміти, а яка